Прес-конференція починається зі вступного слова начальника управління інфраструктури Полтавської облдержадміністрації Сергія Марчишинця. Спершу він зазначив, «Укрпошта» на сьогодні є потужним підприємством та оператором номер один з виплати пенсій. Також спеціаліст додав, ця організація несе на собі насамперед соціальну функцію. У відділках пошти люди можуть не лише отримати пенсію, а й сплатити за комунальні послуги у віддалених населених пунктах. Крім цього, працівники регулярно розвозять кореспонденцію та посилки саме до споживача. «Укрпошта, зокрема, наша регіональна філія, є потужним підприємством, яке сьогодні має свої відділення, скажімо так, територіальні. Майже 600 відділень представлено. Зокрема, орієнтовно десь 91 відділення сконцентровано в містах, інші 450 знаходяться у сільській місцевості. Далі про підсумки роботи «Укрпошти» за поточний рік звітує виконуюча обов'язки директора полтавської філії Людмила Сушко. Вона зазначає, «Укрпошта» на сьогодні здійснює перекази коштів та посилання бандеролів у 35 країн світу. Далі спеціаліст повідомила, упродовж року здійснена потужна аналітика різних сфер діяльності підприємства. Але, за словами Людмили Сушко, є і ті моменти, над вдосконаленням яких працюють і зараз. Ділиться. Наразі найголовніше для них – це зменшити час надання послуг. Від листоноші, від оператора у відділенні зв'язку до самого керівника найвищого люди працюють на одну мету, на одну ціль. Тобто всі працівники в «Укрпошті» мають володіти інформацією, що, куди рухається підприємство і рухатися в одному напрямку. На завершення Людмила Сушко наголосила, на сьогодні усі посилання від точки відправлення до точки отримання відбуваються на 97% у встановлений норматив та час. Марина Покшіна, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».